З нами на зв'язку Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Пане Сергію, як завжди, раді вас бачити. Доброго здоров'я вам. Добрий день. Дякую, що доєдналися. Отже, наскільки, на вашу думку, важливий візит очільниці ЄБРР в Україну? Безпосередньо, перемови, ми розуміємо, відбуваються на найвищому рівні. Президент і прем'єр-міністр. Ось візит – це чіткий сигнал про що? Це, власне, в майбутньому очікування нових угод в фінансовому плані. Це просто перемови, звітність, уточнення позицій. Будь ласка, розтлумачте. Це все разом, насправді. Угу. Тому що, дійсно, візит... просто насправді всі угоди підписуються не головою ЄБРР. В Києві є офіс ЄБРР, який займається кредитуванням. Тому візит голови може просто там посвятити щось, да, чи вказати, дивіться, да, ми залишаємося в Україні. Я думаю, що головне в цьому візиті це те, що знов наші західні партнери намагаються донести про важливість реформ до української влади. Тому ж таки, на цих зустрічах, що голова ЄБРР, що інші візитери постійно повторюють як мантру одні й ті самі речі. Про судову реформу, про боротьбу з корупцією і так далі, і так далі, і так далі. Певною мірою звучить і звіти наших найвищих українських високопосадовців, що, мовляв, тут у нас успіхи, тут ми будемо продовжувати реформувати. Традиційно під час зустрічей з представниками, як і Міжнародного валютного фонду, так і зустрічі з дипломатами, можна тут продовжувати. Так, але знову ж таки, те, що українська сторона називає перемогою, наші західні партнери називають поразкою і називають імітацією судової реформи. Причому говорять це постійно, і як МВФ, так і інші наші західні партнери. Тому це таке збереження доброї міни при поганій грі. Насправді, коли українська влада виходить і каже в обличчя, що ось ми робимо судову реформу, знаючи, яке відношення до тої судової реформи, яку намагається протягти українська влада у наших західних партнерів, у наших кредиторів. Угу. Певною мірою такі собі ритуальні заяви, так, з повним розумінням обох сторін про реальний стан справ. Пане Сергію, хотів би наступний аспект, що ви пояснили, дещо розлогіше. Розповіли, наскільки для України є важливою співпраця з Європейським банком реконструкції і розвитку. І якщо я не помиляюсь, то ЄБРР як безпосередньо фінансує державні проєкти, так, дає кредити для держави, так само і працює на регіональному рівні. Якщо я не помиляюся, то і в Києві багато проєктів, так, суто місцевих, вони підв'язані під гроші Європейського банку реконструкції і розвитку. Дивіться, насправді ні. Насправді ЄБРР, він кредитує не державу і не муніципалітети, він кредитує бізнес переважно. А муніципалітети, державу кредитує Світовий банк. Це трошки різні історії. Mm-hmm. І дійсно для ЄБРР дуже багато кредитує в Україні. І для українського бізнесу важливо отримати кредит ЄБРР по кільком причинам. По-перше, це гроші. Достатньо дешеві гроші на довгий період. По-друге, це розуміння, да, тому що вони експертизу приносять на ті проекти, які їм приносить український бізнес, а експертиза ЄБРР є унікальна. І по-третє, це престиж. Переважно престиж, тому що якщо ви співпрацюєте з ЄБРР, то ви сприймаєте вже на зовсім іншому рівні. І, по-перше, для іншого бізнесу це показово, що з вами можна мати справу. А по-друге, державні чиновники намагаються вас обходити стороною. Там вас не рейдерять, да, до вас намагаються ставитись більш-менш поважно. Тому для будь-якого українського бізнесу дуже важливо налагодити співпрацю з ЄБРР, отримати кредити з ЄБРР. Це є дуже позитивним сигналом для наступного там спілкування з будь-яким іншим інвестором. Бо коли ЄБРР заходить, він приносить свої стандарти, всі розуміють, що ЄБРР тут подивився, проаналізував і не знайшов особливої зради чи махінації, і далі вже дуже охоче інші починають кредитувати. Угу. Пане Сергію, і ще запитання від моєї колеги до вас. Хотіла б уточнити, в офіційному повідомленні від Володимира Зеленського, де він звітував, про зустріч з головою ЄБРР, він ще також і звітував про те, що в Україні відновлено архітектуру антикорупційних органів, йдеться про проведення в першому читанні законопроєкту про відновлення ВККС та інших органів, а також наголосив, що триває реформа правоохоронних органів –
там, звісно, і про судову реформу йшлося, про багато-багато інших реформ. Я б хотіла запитати у вас, як от дійсно те, за чим зараз слідкує вся країна і, певно, весь світ, це судова реформа в Україні і такі ключові реформи можуть повпливати далі на отримання кредитів від ЄБРР? Ну, власне, знову ж таки, охоче чи неохоче будуть кредитувати, залежить від того, чи є в Україні верховенство права. Якщо Україна робить реформи, рухається у вірному напрямку, то ЄБРР збільшує кредитні портфелі, намагається таким чином простимулювати країну, що давайте рухайтесь далі, швидше і більше кредитує. Це більше призводить до більшого зростання економіки. Якщо цього не відбувається, то є такі ритуальні візити, які є обговорення, але кредитування не збільшується. Ну, власне, от і все. Угу. Щодо зростання економіки, як і Світовий банк, як і Міжнародний валютний фонд, так само і ЄБРР дають свої прогнози стосовно зростання економіки тих чи інших країн. Що стосується нашої держави, то, зокрема, при службі ЄБРР зазначили наступне, що є очікування, що в цьому році українська економіка зросте на 3%. Однак це буде залежати від ситуації з пандемією, ну, і вкотре проведенням реформ. Наскільки ці 3% є такими перспективами для наших економічних реалій? І наскільки, до речі, згідно з вашим аналізом, з вашими оцінками, ці прогнози, які дають в ЄБРР, МВФ, Світовий банк, вони відповідають дійсності вже в майбутньому? Ну, дивіться, в них добрі аналітики. Єдине, що дійсно є фактори, які неможливо передбачити. Насправді, прогнозування ЄБРР є песимістичне в порівнянні з прогнозами банків, звичайних банків, комерційних. І комерційні банки, і інвестиційні банки всі закладають зростання цього року десь в межах 4-5%. Тому ЄБРР ще так стримано прогнозує. Тож ці 3%, ну так, напевно, є реалістичними і, знову ж таки, це песимістичний погляд. Проте завжди всі ці прогнози, вони передбачають ключові речі. Перше, це ми залишаємося в співпраці з МВФ. Це дуже важливо. Друге, в нас пандемія не переходить в зовсім неконтрольовану стадію, а це є ймовірність. І третє, світові ринки, зовнішній фактор залишається таким самим. Якщо це все не зміниться, то зростання на 4-5% реалістичне. Ви зазначили, що ЄБРР більше кредитує безпосередньо бізнес, кредитує не так державу, так, я перепрошую, як конкретні проєкти. Ось Зеленський закликав інвестувати в інфраструктуру і сільське господарство. На ваш погляд, наскільки це є привабливі напрямки для кредитування для Європейського банку реконструкції і розвитку? Ну і, можливо, ви б окремо ще наголосили про якісь царини, де варто було б дійсно, або кому з цих царин варто було б брати кредити і розвиватися? Дивіться, будь-якій галузі економіки, будь-яким фірмам варто брати кредити і розвиватися. Тому це не обмежує нас там аграркою чи якимось індустріальними проектами. Всі мають долучатися до великого ринку кредитування, тому що це дає набагато більше можливостей. І ЄБРР вже досить давно кредитує і аграрний сектор український, провідні компанії, які тут працюють, вони всі мають у своєму портфелі кредити ЄБРР. Тому ЄБРР все знає. Стосовно інфраструктури, ну тут вже питання, як вони це все побудують, ту саму концесію, чи доріг, чи вокзалів, чи портів, чи долучаться до цього ЄБРР. Теоретично, знову ж таки, коли ЄБРР долучається, це дуже позитивно. Єдине, що вони все ж таки досить бюрократична структура, і вони довго приймають рішення. Пане Сергію, ви зазначили, що вигідні умови співпраці з ЄБРР не просто потім в перспективі статус, що ось та чи інша компанія мала кредит від ЄБРР, а ще й вигідність, наскільки правильно я зрозумів, в відсотках. І так само досить часто ми можемо почути, що там кредити від Міжнародного валютного фонду, вони нам хороші, тому що там мінімальний відсоток. Світовий банк, ну там інші відсотки. А розкажіть ось розлогіше, чим привабливі для отримання кредиту кошти саме Європейського банку реконструкції і розвитку? Так, ну дивіться, це знов інша історія. Дійсно, МВФ, Світовий банк і ЄС кредитують нас по найнижчим ставкам на найдовші терміни. Набагато дешевше, ніж кредитують ринкові гравці. У ЄБРР трошки інший підхід. Вони вивчають середню по палаті, власне кажучи, яка там середня ставка на ринку, і намагаються кредитувати в рамках цієї середньої ставки. Тобто вони не дають бізнесу гроші аж занадто дешево. Вони десь посередньому для такого типу бізнесу, такий тип кредиту.
Угу. Почули. Ну що ж, пане Сергію, дякую вам за коментарі. Спасибі, що розлогіше пояснили співпрацю з Європейським банком реконструкції і розвитку. Нагадаю нашим глядачам, Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на зв'язку.